20 липня 1969 року сталася велика мить в історії людства, коли Ніл Амстронг, ніби розриваючи пута гравітації, вперше поставив свою ногу в місячну пилюку. Але один чоловік сказав, що великий момент в історії людства не тоді, коли людина ходила по місяцю, а коли Бог ходив. По землі, коли він прийшов на цю землю, Христос народився. Христос народився. Христос народився. Христос народився. Слава йому за це. Дивився, як діти розповідали вірші, і погляд упав на вчительку недільної школи і думаю, як інколи буває проповіднику, не, не хватає тут того, хто міг би щось десь підказати, коли десь від хвилювання чи думка втекла. Будемо зачитувати Євангеліє від Матфія з першого розділу. Буду читати з 20-го вірша. Коли ж він, Йосип, думав про те, ось ангел Господній з'явився йому у вісні і сказав: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію дружину твою, бо зачати в ній є від Духа Святого. І вона родить сина, а ти даси ім'я йому Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва зачне в утробі і народить сина. І дадуть ім'я йому Емануїл, що означає з нами Бог. І дадуть ім'я Емануїл. Хто назве Ісуса? Емануїло. Написано, і дадуть ім'я Ємануїл. Хто це? Можливо, Марія Йосип? Ні, ні, ангел Господній сказав, і наречеш йому ім'я Ісу, що Йосип і зробив. Хто дасть, хто дадуть ці люди в множині ім'я йому Емануїл? Я впевнений, що це не мусульмани, які не вірять в немовля, що народжене, те немовля було, це є Бог. Це, напевно, не свідки Єгові, які взагалі не вважають Ісуса Христа за Богом. Але написано: І дадуть ім'я йому Емануїл, що значить з нами Бог. Хто це? Але відкладемо поки відповідь в сторону. Вираз, з нами Бог. На протязі від народження Христа через багатьох століть цей вираз був дуже відомий. Починаючи ще в Візантійській імперії, на знаменах римських вояків був напис Номінус Деу, що значить. Бог є з нами. Якщо 17 століття взяти велика 30-літня війна, яка відбувалася і охопила майже всю Європу, також був великим лозунгом. З нами є Бог. 1847 року почали на пряжках прузької армії робити напис: З нами Бог. Якщо взяти великий і середній герб Російської імперії. Там також напис С нами Бог. І починаючи з 1935 року. На пряжках німецьких військових було також написано uns», що означає з нами Бог. І багато людей напротязі всіх століть писали цей напис. Хоч, якщо взяти і сказати так, як є. Розуміючи, що ці військові або ці солдати, які йшли, спалювали міста, села, воно, геть зовсім щось, ця фраза близького з ними немає. Але водночас, через усіх цих 20 століть, і пішло 21 століття, ця фраза з нами. Бог, що означає? Вона підкріпляла, підтримувала. І настільки була важлива в різні моменти життя у багатьох і у багатьох людей. Водночас, напротяг тих самих багатьох століттів Емануїл зігрівало і продовжує зігрівати душі і серця багатьох людей. І сьогодні пропоную подивитись, в яких моментах в нашому житті ця фраза настільки є важлива. І перший момент це в Єремії 42, розділ, 11 вірш, Господь говорить так: не бійтесь вавилонського царя, якого ви боїтеся. Не бійтесь його, говорить Господь, бо з вами я, щоб вас спасати і щоб вас рятувати від Його руки. Це Бог говорить своєму ізраїльському народу: не бійтесь Вавилонського царя, бо я з вами, щоб спасати Вавилонський цар, Вавилонська імперія. Наскільки величний, здається, все, що йшов, змітав на своєму шляху. Але Бог каже, невеличкий. Країні, Ізраїль, своєму народу, не бійтесь його, бо я з вами, щоб спасати вас від руки Його. Скільки сьогодні людей, знаєте, в страху від того, що буде завтра? Скільки сьогодні людей в страху перед тим, хто є князь світу цього, тобто дявола. Але перший момент Бог з нами, коли справа стосується нашого спасіння. Бог з нами, коли справа стосується нашого спасіння. Бо у людини немає сили без Бога звільнитися від дьявольських тенет. У людини немає сили без Бога стати вільною і бути вільною і перейти від статусу раба гріха до статусу вільної людини. Ні. Згадаймо, всі присутні хоча б на мить своє каяття або своє народження, коли. Людина приходить до Бога, і згадайте, наскільки Бог був близько. І ти розумієш, що без Бога цього неможливо. Неможливо. І коли ти стикаєшся з людьми і говорить, я сама або я сам зможу, ні. Тому що Бог з нами, коли справа стосується нашого спасіння. І перед цим сказано, що Ісус спасе людей своїх від гріхів їхніх. Якщо, можливо, в цьому зібрані є той, хто ще. Пробує щось своїми силами. Я сам. Я сам позбудусь тої чи іншої залежності. Ні. Тому що Господь завжди повинен бути присутнім, коли він спасає. Бо без нього цього неможливо. Згадаймо пророцтво про поле мертвих кісток. Чи могло б воно ожити, не будучи там Духа Божого? Ні. Не могло б. Як були лише кістки, так і є. Але слава Богу, що він був з нами. Коли. Справа стосувалась нашого спасіння. І як би дивно не лунала фраза, але наше спасіння Бога цікавить більше, ніж нас. Чому? Бо Він нас полюбив тоді, коли ми ще були грішниками. І те, де ми проведемо вічність Бога, турбує більше, ніж нас. Бог є з нами, коли справа стосується нашого спасіння, коли приходить свобода і подих на повні груди. І Матвій, записуючи цей вірш, він не пояснює тут що. Дадуть йому ім'я Еммануїл. Дадуть йому ім'я. І коли людина отримує цю свободу чи від гріховного ярма, чи від інших різних моментів трішки торкнемось пізніше, то тоді що ніби оте свідоцтво, знаєте, з нами Бог. І ти тоді Ісуса називаєш Богом. Можливо, хтось всередині. Думаю, як я втомився сам від себе, від тих обіцянок, які кожен раз даю собі. Кожен раз даю собі, от завтра! От завтра. На минулій неділі підходжу до своєї дружини, посміхаюсь трішки і кажу, а ти знаєш, що твій чоловік в тебе супергерой? Вона так заулипалась. Кажу, да, супергерой на ім'я завтра мен. Тому що скільки раз я їй казав, завтра зроблю це. Завтра зроблю це. Давай я завтра це зроблю. І воно інколи буває, втомлює від цього. Ти сам від себе втомлюєшся. що Але Бог з нами, коли справа стосується нашого спасіння, коли приходить свобода від усіх різних залежностей, коли приходить свобода від цього дискомфорту внутрішнього, коли десь не прощення в когось один на одного. Я ще дощ ці під враженням вчора зранку, ще перед зібранням будучи дома. Натрапив на одну таку історичну довідку 24 січня 1914 року, якраз в розпал Перша світова війна, і весь західний фронт був охоплений. Знаєте, військові, що фріци, що англічани отримували від рідних подарунки. прикрашали свої окопи різними гірляндами з ялинкових гілок. Але 24 лютого, тоді чи грудня, відбулося щось надзвичайне. І почалося це так. Фріци, німці почали закопів виставляти свічки, запалені свічки. Англічани це побачили і в цьому приймало участь. Це офіційна довідка. Близько ста тисяч чоловік по всьому Західному фронті почали виставляти свічки, англічани. Їм, ніби взамін, почали співати на англійській мові свої різдвяні пісні, Тихая ніч. Тоді німці, ламаною англійською, почали вигукувати: англічани з Різдвом Христовим вас. Англічани почали їм також кричати: І вас з Різдвом, тільки не обійштесь ковбасою. Так написано в історичній довідці. А потім хтось взяв і вийшов з окопа. І потім, коли ти переглядаєш фотографії і перечитуєш, можна було побачити, як, німець, як англійський кулеметник, бувши колись перукарем, стреже Фріца, у якого були довгі волосся. Коли разом англічани і німці в той день, 24 грудня, разом гуляють в футбол, коли хтось, отримавши від дружини шоколадку з різдвом поздоровлення таке, дарить. Тому, іншому. І уявіть, в цьому відбувалось 100 тисяч чоловік. Так? так, були, кричали деякі, що неможливо такого перемир'я. Як це так, це в голову не приходить? Я просто розумію, це просто чудо. Це просто чудо. І ось це різдво, і коли ці очевидці, ці фронтовики пишуть, це найкраще різдво, яке було в їхньому житті. А скільки сьогодні людей, можливо, і тут сидячи, не можуть мати примирення один з одним. І десь рана, знаєте, уходить так на задній план. Десь не хочеться і думати, коли десь потрапляєш з тією людиною в одну аудиторію, а просто дискомфорт, десь, не можеш простити. Так написано: і дадуть йому ім'я Емануїл. Бог може дати силу це зробити і під час цих різдвяних свят. І коли прийде свобода від цього, коли то. Хто дасть тоді йому ім'я Емануїл? Той, хто отримає оцю свободу від непрощення. Ось що значить, і дадуть йому фразу Емануїл. Той, хто стає вільним від гріха, той, хто стає вільним від інших залежностей, той, хто отримує свободу від непрощення, і той, хто дихає на повні груди. І це можливо в Ісусі Христі, і тільки Він може це зробити. Слава йому за це! Бог з нами в життєвій дорозі, не тільки тоді, коли Він спасає, а Бог з нами в життєвій дорозі. Книга Вихід, 33 розділ. Розмова Моїсея з Богом. А він відказав: Бог, сам я піду і введу тебе до відпочинку. І сказав він до нього: Коли сам ти не підеш, це Моїсей каже до Бога, то не виводь нас звідси. Бо чим тоді пізнається, що знайшов милість в очах твоїх. Я та народ твій. Чи ж не тим, що ти підеш з нами, і будемо вирізнені, я та народ твій від кожного народу, що на поверхні землі? Християнський шлях, тільки покаяння, все, Бог настільки поряд, але воно не завжди так десь на почуттєвому рівні відбувається. Але Бог з нами, і ця фраза Емануїл, під час життєвих дорог. Ми сьогодні святкуємо, і вчора говорилось Різдво ніби з 25-ї, і аж по 7 сьоме, по 8 восьме, хто як? 2000, того, 2000 років тому область Киринея наповнена величезною діаспорою євреїв. І це треба жити перед Пасхою на храм в Єрусалим, поклонитись, прославити Бога. Така подія. І ось один чоловік готується, можливо, жінка готовить найкращий одяг. І він іде з паломниками в Єрусалим. Співає пісні, сходження, коли євреї співають, ідуть прославити Бога, подякувати йому за те, як він вивів з Єгипту, йдуть прославити Бога. Але тут раптом воїн на нього тикає пальцем і каже: неси Христа, ось цього, хто йде на Голгоф. І це був Симон Скириней. Я собі так думаю, думки Симона, Господи, я йду поклонитися Тобі, веселий настрій, радісний настрій, а тут на тобі, хрест на спину. І фраза, може, у Симона виривалась десь внутрішнього. За що? За що? Що я не так зробив? Іду вклонитись тобі, прославити Твоє ім'я, а нащо мені взагалі бути? Глядачем цієї страшної картини, а ще й нести Христа. І, можливо, хтось в ці святкові дні також щось аналогічно переживає. Все добре, але ось щось десь трапляється в житті. Але де був тоді Ісус, коли Симон Керениянин ніс христа Його? Він ішов поряд. Так, він тоді біля Симона йшов на Голгофу. Так, десь побитий після, після катувань. Але сьогодні Він є прославлений. І написано, і дадуть йому ім'я Еммануїл. І я собі так уявляю, коли Марк пише про цього Симона Кириниянина, і взагалі згадує його синів, і в історії в церкві взагалі кажуть, що сини його були відомі в церкві на той час. Коли читаємо лист апостола Павла до Римлян, останній розділ, то він також там, Павло пише і згадує і Руфа, і матір Його. Я собі так думаю, можливо, та подія настільки перевернула щось в Симоні Кириниянині, коли він на хвилинку зупинився перед Голговським Христом, коли вже Ісус був розп'ятий і чув слова прости їм, бо не знають, що роблять. І задавався питання, хто цей? І потім пройшло багато років. я собі так думаю, як Симон дивився на ту подію, коли йому отой Хрест на чистий святковий одяг поклали на спину. Коли та подія змінила життя всієї його сім'ї. І коли він з довольством, я думаю, спогад, на спогад йому приходило, як він допомагав нести Христа Спасителю. В нашому житті так само буває. Все добре, все добре, але ось на тобі. Але Ісус і тоді поряд, і Він дасть полегшення. Якщо й веде десь в долину, то Він і виведе з неї, і дадуть йому ім'я Емануїл. Дадуть йому ім'я Імануїл. І згадуючи своє життя, і кожен з нас може згадати своє життя, хіба не раз цього відбувалось. Коли Господь давав полегшення, давав вихід, і тоді, Боже, слава тобі. Ім'я Твоє Емануїл, що означає з нами Бог. Бог з нами під час тяжких обставин в житті. Бог з нами і під час свідчаю. Згадаймо дорогу в Маус. Тут, здається, Ісус був поряд. Тут, здається, чуть би не царювали на землі. Але ось ідуть два чоловіки вимаус, вони в повному відчаї. А ми то думали. А ми то думали той, що хто він має прийти. І віддалялися від Єрусалиму. І мусимо визнати, що і в житті християн буває, приходить відчай. Буває приходить відчай, коли опускаються руки. І, можливо, десь в когось лунає фраза, а я то думав. А я-то думав і десь віддаляється від центру, від центру той тих подій, де відбувались, від центру від християнського життя, від життя церкви. Але знаєте, що зробив Христос? Він пристав до них і йшов, і потім вони сказали: а хіба не горіло в нас серце? Як буває в житті християн, коли десь відчай приходить, але й він тоді підходить поряд. І десь в таку невизначну мить. Ти просто розумієш, Емануїл, Бог є з нами, Він не залишає. Слава йому за це. Тому що в книзі пророка Ісаї написано: а тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якова і тебе формував, о Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив. Я покликав ім'я Твоє мій ти, Коли переходитимеш через води, я буду. З тобою, а через річки не затоплять тебе, коли будеш, огонь переходити, не попечеся, і не буде палити тебе, Його полум'я. Бо він каже тут: Я буду з тобою. І якщо сьогодні хтось приходить щось аналогічне, так знайте, настане мить, що і ви вигнете, вигукнете Емануїл. З нами Бог. Ось хто дасть сім'я йому. Емануїл. І останнє Господь з нами у духовній боротьбі. І до Єфесян в останньому розділі написано на кінець, брати мої, зміцнюйтесь в Господі і в могутності сили Його. Зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли стояти проти хитрощів дьявола. Бо наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальства та проти влади, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби. Наша боротьба не проти крові і плоті. І коли християнин стає, народжується згори і стає на життєву дорогу, обов'язково буде духовна боротьба. Але й тоді Господь є з нами, Він не залишає. Хто колись, можливо, займався якимсь видом спорту. Якщо взяти боротьба, тут слово, боротьбу. І ось коли десь, десь чи тренування, чи десь вже змагання йдуть, тренер поряд. Коли його підопічний виграв, він може похлопати його по плечу і сказати молодець, а коли десь програв, а коли десь зробив помилку, хіба десь тренер десь дівається? Чи він тоді просто розглядає помилки: ти там зробив помилку, ти там зробив неправильно, ти там не стримався, розгнівався, тобі там не хватило десь віри. І десь воно, ніби, знаєте, як оті маячки десь в думках з'являються. Ось ці речі. Ти там десь не так зробив, тобі десь там треба поправитись, тобі десь там треба трошки ця проблема через те, що десь не перебував в Слові Божому, через те, що десь знехтував чимось. І Господь з нами в нашій життєвій боротьбі. Він не залишає, не залишає і дадуть йому ім'я Емануїл, але в боротьбі і в спокусах, які приходять. Жила собі миша. Якось вилізла вона зі своєї нірки, дивиться, пастка лежить. І яка приваблива з сальцем. Ох, і невторопні ж люди пішли. Невже вони справді надіються, що я дозволю собі доторкнутися до неї? Так ходила, ходила вона навколо не спускаючи очей із сала і міркуючи: дотронутись то не можна, а понюхати. Підійшла вона акуратно, витягнула свою мордочку. Вдихнула запашні аромати і тут сама то не помітивши, доторкнулась до приманки. Дотронутись то не можна, а понюхати і тут сама не помітивши, доторкнулась до приманки. Я буває, скажу відверто себе бачу в цій миші. знаю, що? Ну помовчи, ну не кажи нічого там, де не потрібно. Ні, десь. А можливо в когось щось інше серйозне. Десь рознівався, знаєш, що не можна гніватись. Пастир бажав на Різдво в перший день Різдва не гніватись. Але все одно десь знаєш, що не можна, а робиш. А хіба що тільки десь чуть-чуть. тільки десь чуть-чуть. А хіба в світі десь не так само, тільки чуть-чуть. тільки понюхати. А потім сама вже людина не розуміє, як доторкнулась десь. Так і буває в нас серед спокус. Але що тоді робити? Звертати свій погляд на Емануїла і казати: Господи, простий допоможи. Простий, допоможи, не втікати від Нього, а навпаки, бігти до нього. І коли, знаєте, відсутність того миру під час такі моменти в серці, і потім, коли мир Божий наповнює серце, і ти розумієш, Емануїл, з нами Бог, і в такі моменти, Він не залишає, він взявся. Він веде і доведе. Мойсей каже, якщо не підеш з нами, куди по тій всій пустелі. І кожен день стовп вогняний, і стовп хмарний, ішов з ними. Емануїл, з нами Бог. Євангелія від Матвія перший розділ. Матвій тут каже: І дадуть ім'я йому Емануїл, дадуть ім'я йому Емануїл. Останній розділ Євангелія від Матвія, останній вірш. Слухайте, що каже Емануїл. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Початок і кінець, там і дадуть йому ім'я Емануїл, а сам Емануїл, відповідаючи за кожне своє слово сказане, де можна дійсно сказати Амінь. Він каже: І ось я з вами. Слава йому за це. Давайте ми піднімемося і подякуємо Йому за те, що Він є. З нами